Доброго дня. Добре, здорово. Держконспекція Київщини, старший сержант Пінська, порушує трошки, знаєте. А як це можна трошки порушувати? Як це можна трошки порушувати? Ну як це? Рухатись між населеними пунктами. Ну. Без включеного движення. Так а чого ж це трошки? Хіба ж це трошки? Ну знаєш, тоді не трошки. Будь ласка, ваше посвідчення. Як це так трошки? Трошки таке не може бути. Будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Зафіксуємо ваше правопорушення. Хорошо, я згоден. Сьогодні? Так. Да. 251 стаття Кодексу адміністративних правопорушень. Прошу, про докази. А? Про докази вона каже. Докази? Да. Фото-відеофіксація або покази двох свідків. Давайте. Ну, на суді пред'явимо. Ви будете скажете... Ну, от, коли на... от на суді я вам пред'явлю документи. Що ви пред'явите? Документи на суді пред'явлю. Це так пересадить суди, да? Що ви кажете? Погромче кажіть, не чутно. Ви не чуєте? Ні. Тепер до себе так реверсити? Громче кажу, говорить, не чутно. Пред'явити, надати можливість звірити. Реєстраційні документи, будь ласка, ваше посвідчення. Закон України про міліцію. Працівник міліції має право перевіряти документи у разі підозри у скоєнні правопорушення. Ви правильно, те, на підозра це ґрунтується на доказах. Докази, будьте ласкаві. Ну що тут правила? Я вам закон. Я вам закон цитую. Ви мені якісь правила кажете. Правила це підзаконний акт. Громче кажіть, я не чую. Я вам на суді покажу докази. Зараз я вам не зобов'язаний пред'являти. Відповідно закону України про міліцію, працівник має право. Якщо він вважає, що йому допоможе фото-відеофіксація, тоді він нею користується. Документи покажіть свої. Що ви кажете? Документи пред'явіть, будь ласка, зараз свої. Зараз пред'явлю. Ваше, давай. Я ще не бачу посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. При зверненні до громадян працівник міліції повинен представитися і на вимогу... Я вам представлю. На вимогу показати посвідчення. Будьте ласкаві, посвідчення. Я вам пред'явлю посвідчення. Хорошо, я оберу камеру. Я теж можу вас знімати. Снімають дівок на окружній, знаєте? Да? А я проводу відеофіксацію. Покажіть, будь ласка, я не прочитав. Фенченко Сергій Петрович перебуває на посаді інспектор ДПЗ групи ДПС, ДАІК, Шторське та ПРТТ 8.8.2017. Добре. Так, ваша, будь ласка. Будь. Де ваш значок? Чому він не на видному місці? Не на камеру, я вам прив'язую. Значок покажіть, що не на камеру? Я вам кажу, що на камеру, я вам значок покажіть. Повісьте його на видне місце, я засніму. Він на видному місці. Хорошо, щоб я побачив, що він висить на видному місці. Він висить на видному місці. Він не висить на видному місці. Я спеціально на камеру знімаю, що його не видно. Спеціально ви знімаєте на камеру? Да. Спеціально вам просто скучно, святковий день, і ви просто намагаєтесь спровокувати, щоб для як я можу як я можу спровокувати? Так, у вас так, пістолет висить, а я де вас можу... Воно, в кобурі. Так, да, що тому, що із автоматами прийдуть. Да ви що? Проводиться відпрацювання. Яке а ви... відпрацювання? Наказ є на відпрацювання, ви що не в курсі? Не в курсі. Не в курсі? Не в курсі, а якщо не доведено, якщо не доведено до відома громадян, він незаконний. На сайтах є, МВФ України, читайте. Покажіть все, мені. Що ви кажете? Покажіть! Показати вам наказ, а? Ні. С этого начинается, тормознули менты. На посту он шатается и кидает понты. В документы впиявится, не такие права. Вдруг в салоне появится где-то сбоку трава. Снова не доской рыло мне мозги. Новый не тут-то было, он ни с чем опять уйдет. Снова не доской рыло мне мозги. Начнет новый не тут-то... Все, читайте, ознайомьтесь сразу. Заступник министра выдал наказ. Це кому він видав наказ? Вам? Ну, а я при чому до цього всього? А ви при чому? А ви не водій, не учасник дорожнього руху? Що там написано? Їжджайте щасливо. Куди їжджайте, йдіть сюди? Що їжджайте?
Їжджайте. Давайте докази. Сука, сконь, блядь.